Читати книжки суд так постановив. На Рівненщині суддя вирішив перевиховати злодія українською класикою. Чоловіка, який обікрав рідну сестру, представник Феміди, зобов'язав прочитати повість Івана Чуйлевицького «Кайдашева сім'я» та «Цивільний кодекс». За крадіжку в умовах воєнного стану чоловікові загрожувало від 5 до 8 років ув'язнення. Натомість суд дав йому рік умовно. Що спонукало суддю ухвалити такий вирок? Та чому вибрав саме цей твір? Розкаже моя колега. Конфлікт між братом і сестрою стався через ось цей будинок. Батьки померли і лишили його у спадок доньці. Натомість синові не дісталося нічого. Той же захотів забрати свою частку і пішов на злочин. За версією слідства, чоловік обікрав батьківську хату, поцупав господарські інструменти та воза. Раніше до кримінальної відповідальності не притягався, кажуть у поліції. Це є таємне викрадення чужого майна, крадіжка, поєднана з проникненням в сховище чи в інше житло, вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 8 років. Справу про крадіжку передали до суду. Нещодавно там винесли вирок. Крадія засудили до 5 років позбавлення волі. Але суддя Петро Тишкун звільнив чоловіка від покарання і дав йому рік іспитового терміну. Та найцікавіше – зобов'язав прочитати «Кайдашеву сім'ю». Кримінальне провадження було пов'язано із певним конфліктом між рідним братом і сестрою. Я вирішив, що можна спробувати змінити їхні стосунки. Саме от Кайдашева сім'я під цю ситуацію дуже-дуже гарно лягає, оскільки описує конфлікт між найближчими, між родичами, саме через майно, через спадщину. І чому люди ворогують один з одним? Один одного ладен в ложці води топити. Суддя Петро Тишкун чинить правосуддя вже понад 3 роки. Вирок із читанням ухвалив уперше, бо вважає, що стандартне покарання не спрацювало б. А за допомогою книжки сподівається пробудити сумління чоловіка. Найлегше, вважає, то кинути людину за грати. Пробувати людей покращувати в якийсь інший спосіб, такий загальнолюдський, як би сказав би. Читати взагалі потрібно всім. Особливо потрібно читати українську класику. Отут була книжечка Нечая Левицького «Кайдашева сім'я». Зараз немає, тому що забрали користувачі. Галина Ростиславівна завідує бібліотекою у селі, де розсварилися родичі. Каже, мала 4 примірники. Нині усі розібрали. Просять, дайте мені «Кайдашеву сім'ю» Нечая Левицького. Не хотілося б, щоб ці історії повторювалися. Хотілося, щоб брати, сестри жили мирно, дружно, щоб не було, як кажуть, кайдашевої сім'ї. Брат із сестрою, розповідають, у селі вже давно тут не живуть. Навідувалися, доки була жива мати. Батько помер 20 років назад, мама в 19-му році. То більше приїжджала дочка, тому що вона тут в гості, а брат десь на Дубенщині. Обидвоє фігурантів справи коментувати на камеру конфлікт відмовилися. Телефоном пояснюють, не спілкуються вже давно. Людина не розуміє, що це, ну, що це є власність уже моя. Мені ці той садовий інвентар, оскільки постольку, але вже суть в тому, що це погрози ці були. От, ну, якось треба було наказати. Я його садити не хотіла. Я нічого не крав, як я його все таки покупляв, то все моє, і воно моє там багато чого мого продала. А що я буду його сказати? А в мене ж гроші є. Ну, а наші не фізку читати. То ви не будете читати? Ну, а наші на мені. Та читати Віталію таки доведеться, стверджує суддя, адже як закінчиться іспитовий термін, влаштує для засудженого екзамен. Окрім повісті Нечуя Левицького, він присудив ще й досконало вивчити, що таке право власності та спадкове право із Цивільного кодексу. І якщо чоловік не опрацює, піде у тюрму. Я попередив його, що через рік суд його проекзаменує, як по Кайдашевій сім'ї, так і по Цивільному кодексу. Він посміхався, очевидно, він не сприйняв його всерйоз. Тоді суд може відмовити йому у звільненні від покарання і скасувати йому оце от звільнення, відправивши його на ці от 5 років до місць позбавлення волі. Хату, яка розсварила родичів, наприкінці минулого року сестра продала. Тепер тут живе інша сім'я. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».